Графічні портрети українських бійців презентував івано-франківсько-прикарпатський митець Геннадій Гриценко. Він належить до кола українських митців-шістдесятників, які зверталися до традицій українського народного мистецтва 20-х років 20-го століття і творили сучасне українське монументальне мистецтво. А нині півсотні своїх нових творів автор представив під назвою «Нескорена нація». Я вирішив, що це необхідно, просто необхідно. Коли малюєш молоді, їм це цікаво, вони залишають на пам'ять, беруть, дарують їм портрети, або вони фотографують, от, показують родичам, ну от таким. Так що я вважаю, що це така робота просто необхідна, це моральна підтримка молоді. Усі представлені твори, зазначає художник, створені в цей непростий для країни час повномасштабної війни. І головним натхненням для нього, каже, є саме молодь. Патріотична молодь, її треба залишити в історії. Я ж кажу, що хочу це передати в музей визвольних змагань, щоб це залишилось для історії. Цю серію почалася війна, це все десь за півтора місяця я зробив цю роботу. Приємно вражені представленими полотнами автора і відвідувачі виставки. Роботи цього пана дуже актуальні навіть на сьогоднішній день, тому що побачити образ українки, жінки, чи українця-козака, чи нашого українця-воїна, це є дуже велика велич і заслуга перед народом. Рисунки фактично нашого фронту. Це надзвичайно цікаві рисунки, що вони такі прямо якби живі начерки з живої натури, без всякої трансформації, без всякого тої рафінації. От. Вони живі, вони жваві, дуже володіє тою графікою, лінією, плямою, але ще дуже важливо, що він дуже ловить характер. У кожній роботі відчувається характер тої людини. Експонуватиметься виставка «Нескорена нація» у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття ще два тижні. Мар'яна Джерч, Катерина Галух, телерадіокомпанія «Раї».